Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо прекрасне перше читання про Мойсея, як Мойсей сходив з Синай гори. Обидві руки його були зайняті таблицями, які ніс. Так? І коли він сходив з цієї гори, ми чуємо, що каже автор, що променіє шкіра його обличчя. А чому? Хто був уважний? Внаслідок розмови з Господом. Променіє шкіра його обличчя внаслідок з розмови з Господом. І це є дуже важливий момент. Так? Тому що Мойсей сіяв Господом. Ми випромінюємо те, чим дорожимо, тим, що є дороге для нашого серця. Я так оце споглядаю, дорогі брати та сестри, дорогі міністранти, на нас, і думаю, що мало ми усвідомлюємо, на яку радісну і велику подію прийшли. Тому що, якщо б ми усвідомили, що ми з вами на небесному бенкеті, зрештою, так є, так, усіма ангелами, архангелами, продовжуємо співати безуставно гімн Твоєї слави, будемо скоро молитися з вами. Ну і сумніваюся, що це така була би похоронна мелодія цього співу. Має бути радісна мелодія, так? А якщо ми з вами зараз не випромінюємо цю радість, хтось випромінює якусь турботу, хтось зажуреність, хтось байдужість, хтось втомленість, кожен випромінює щось своє. Це є ознака того, дорогі брати та сестри, що я не вмію залишити це і віддати на плечі Бога. А Він каже, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, рекомендую так зробити. І тоді сядете і, знаєте, як людина розслаблена, відчуває себе щасливою, на вашому обличчі зразу з'явиться усмішка блаженства. Так от, про це випромінювання. Чим пламенить наше серце? Так? Діти дуже чітко бачать, яка людина добра, а яка ні. Є такі люди, до кого діти біжать і обвішують його зі всіх сторін. Так? Ой, а ти знаєш, я сьогодні зранку написав віршик, а ти бачив, яку я намалював картинку, а ти бачив, а є до кого не біжать. Чому? І коли запитуєшся, дитини маленької, та, він ще не вміє так брехати і говорити, як оце дорослі ми навчилися. І він каже, бо цей дядько не дуже добрий. А якщо запитаєшся, то ти ще ж з ним не говорив, я бачу. Та, і дитину зазвичай не обманеш. Дитину не обманеш. І зрештою ми теж бачимо. Так? Тому що видно по людській поставі, чим наповнене наше серце. Чим пламенить наше серце. Що в ньому є? Чи вмію я помічати в людині скарб? Так? Сьогодні в Євангелії чуємо, що Царство Небесне подібне до скарбу. Але я хотів би трошки в іншому руслі це прочитати. Але чи розумієш ти, дорогий брате та сестро, що для Господа ти є скарбом? Чи усвідомлюєш ти це? Ти усвідомлюєш, що він, так як тут каже, віддає все, продає все, що має, і купує те поле. Господь, Бог, Отець, віддав свого Сина Єдинородного за тебе, бо ти дорогоцінний скарб. Віддає все, щоб здобути тебе. Чи усвідомлюєш ти, який ти вартісний? Як це важливо? Чи розумієш ти, дорогий брате та сестро, що ти є сином та донькою царя, і в тобі тече царська кров? Чи вмієш ти гідно поводитись, як цар і цариця? Вартує навчитися.
щоб з твого серця витікав цей мир. Мир, якого потребує кожна людина. Та? Бо може різне щось, ми можемо з різних джерел черпати. Подивімося на святих, візьмемо, я не знаю, хай буде Йоанн Хреститель. Починаємо з такого. Та? Немає той, хто був народжений фізично першим, та? Але був другим, написано в Святому Письмі. Він жив в пустелі, їв сарану, був одягнутий в бозна що, до нього приходили тисячі людей. Та чого? Чого до нього приходили? Що ж він може дати? Це ж не цар. Грошей не дасть. Не знаю. Статусів не дасть. Чому до нього йшли ці тисячі? А до нього йшли ті люди, які усвідомили, що гроші їм не можуть дати цього основного. Що гроші не можуть їм дати відносин в сім'ї, що гроші не можуть дати їм стосунків з їхніми дітьми, дітей з батьками, що статус не може задбати за його здоров'я, що ані одне, ні друге, ні третє, що пропонує світ, не може дати миру, можливо, хтось страждає від безсоння, так? Бо його щось мучить всередині і нічого не може заспокоїти, так? Каже один чоловік мені, я вже всіх бабок обходив. Ну, що я мав сказати? Кажу, попробуйте ще до дідів походити, ну, так, бабки вже кінчились. Ну, і є ось чітке усвідомлення цього, розумієте, що тільки князь миру може дати цей мир. Тільки істинна любов може, наповнивши наше серце, випромінювати його для світу. Бачимо, як дивувалися ті, хто був поряд з Мойсеєм, та, що його обличчя пломеніло, що його шкіра променіла після розмови з Господом. Є чітка вказівка. Чому? Та, чому, дорогий брате та сестро? Я бажаю, щоб твоє життя було пломеніло від стосунків з Господом. Щоб воно горіло, знаєте, бо найбільша проблема світу – це не то, що ти маєш якусь позицію. Найбільша проблема світу – це літеплість, байдужість. Справді, так? Дивіться, на вівтарі ніколи не буде стояти лампочка. Знаєте чого? Ну, тому що це не є природнє світло. Воно тільки світить, але свічка ще й гріє. Крім цього, той, хто живе з Богом, може ще й гріти, а не тільки світити. І хоча, знаєте, свічки буває теж по-різному, не раз може і почати коптити. Починає коптити, коли щось в ній не так, в цій свічці, дорогий брате та сестро. Коли щось заміняє позицію першого місця, коли ти замість Господа ставиш щось інше. У кожного це різне. Можливо, це соціальні мережі. А можливо, я не знаю, якась надмірна користолюбство, а можливо, надмірна потреба якихось такого кожен раз збагачення, а можливо, лінь. Кожного це по-різному. Що ти ставиш на першому місці? Чи твоя свічка твого життя не коптить зараз? Сьогодні ти тут, на найбільшому дарі, який ми можемо отримати тут на землі, на Святій Євхаристії. За декілька хвилин на цей вівтар прийде князь миру. Віддай йому ці всі тягари. Признайся йому, що я не знаю, що з цим робити. Ти прийди в моє життя, ти очисти це полум'я, ти дозволь мені горіти, не дозволь мені бути літеплим і байдужим, не дай мені сидіти на літургії з кам'яним обличчям. Ми не на похороні, дорогі брати і сестри, ми не на похороні.
Ми на бенкеті, не знаю, дуже сумніваюся, що на весіллі, якщо б ми пішли, ми б так сиділи. Ну, а якби сиділи, то би сказали, що ми не такі, як треба. Тому бажаю, щоб ми ввійшли в живі відносини з Ісусом Христом. Щоб це не було формально, да? Щоб ми раділи зустрічі так, як хлопець радіє, коли біжить на побачення до дівчини, коли тільки закохався. Щоб ми вміли проживати цей момент з ним. Момент, можливо, коли мені важко, а можливо, коли мені радісно. Щоб ми вміли бути з ним всі моменти нашого життя. Коли ти, дорогий брате та сестро, почнеш випромінювати Бога, коли твоя шкіра почне променіти Богом, тоді до тебе будуть збігатися тисячі людей. Побачиш? Бо всі хочуть рецепт щастя. Так от, відкрию вам, дорогі брати і сестри, велику таємницю. Він простий. Господь Бог. Прийди і отримай. Прийди і подивись і скуштуй, який добрий Господь. Амінь.